Телепортуватися з нашого часу у далекі 60-ті і буремні 90-ті тепер можливо. На українському телебаченні стартує нове шоу «Машина часу». На глядачів очікує битва епох, а студію програми відвідують зірки естради і кіно, які стали іконами свого часу. Провідниками в екскурсії крізь минуле стануть Андрій Кузьменко і Анна Семенович. Як на реальній машині часу відмотуєш ті роки в одну секунду, і сюди приходять феноменальні люди, Басилашвілі, Боже, Боярський, Ада Роговцева, Варлей. Я сижу, як губка, то все впитую. Ми дуже стараємося, звісно, щоб зрителям було цікаво, правда. Ми багато готуємося, знімаємося по багато часів на площадці, мало спимо, мало їдимо. Експертами у машині часу стануть Лоліта та Потап. Ми з Лолітою експерти, саме удивительне. Ну, Лоліта по своєму статусу діви, суперзвізди, вона, звісно ж, може являтися експертом, а я молодий вискочка, як би не должен, вроді був би. А оказалось, що у мене є що сказати і спомнити. А таким собі рефері між телеведучими і експертами виступить Отар Кушинашвілі. Але постане він невідомим скандалістом, а миротворцем. «Машина часу» стартує вже сьогодні о 20:00 на каналі ICTV.